Расскажите, пожалуйста, как прошло заседание, какое решение приняли и почему прокуратура требовала поменять меру пресечения? Я в своїй апеляційній скарзі обґрунтовував, що обраний запобіжний захід не відповідає тим ризикам, які встановлені в даному кримінальному провадженні. Зокрема, я вважаю, що застава в сумі 5 мільйонів гривень не може жодним чином вплинути на підозрюваного Шевченка у цьому кримінальному провадженні. У зв'язку з тим, що в нас наявні матеріали, які підтверджують про те, що Шевченко є доларовим мільйонером, як він сам неодноразово зазначав це в інтерв'ю, а також те, що в своїх листуваннях, як із Семеном Семенченком, так і з іншим підозрюваним у діяльності нелегальної контрабанди товарів військового призначення до України, він оперує сумами в мільйонах доларів США. Тому застава в розмірі 5 мільйонів гривень жодним чином не може на нього впливати. Там же говорив він про те, що 300 тисяч навіть одолжували у знайомих. Ну, він говорить одне, а водночас інтерв'ю, яке він давав раніше, ще до того, як було порушено це кримінальне провадження, розпочато його розслідування, він неодноразово говорив, що він є саме доларовим мільйонером, вказував на те, що заробляє в тому числі і на якихось оборонних замовлень, до яких офіційно він не має абсолютно ніякого відношення, тому що в нього фізична особа-підприємець відкрита на зовсім інші види діяльності. А яке рішення прийняв суд? Суд відмовив задоволення як апеляційної скарги сторони захисту, хоча вони просили скасувати взагалі, не обирати жоден запобіжний захід, так і відмовив задоволення моєї апеляційної скарги, в якій я просив не застосовувати взагалі запобіжний захід альтернативний у вигляді застави, а лише тримання під вартою. А які дальніші дії прокуратури були? Далі будемо розслідувати кримінальне провадження, оскільки це рішення вже не підлягає оскарженню, будемо розслідувати кримінальне провадження. Є багато інших фактів, які підлягають встановленню. Я не буду поки що їх розголошувати, але є багато обставин і епізодів, до яких може бути причетний на даний час підозрюваний Шевченко, і буду встановлювати нові обставини. А які ризики в тому, що він під залогом ходить? Ризик в тому, в основному, те, що когось може стримати від вчинення певних дій сума в 100 тисяч гривень, а когось не може стримати від вчинення цих дій сума в 5 мільйонів гривень, тому що це для певної особи може бути невеликою сумою. Ну і відповідно ризик в тому, що він перебуває на волі, він може вільно пересуватися в будь-який час доби, в будь-яке місце і спілкуватися з тими особами, які на даний час ми не встановили, що вони причетні до цієї злочинної діяльності. А нагадаю, що загалом ми повідомили про підозру на даний час тільки 6 особам, а всього в нас встановлено 15 тільки активних членів незаконного збройного формування, а всього осіб, які входили до нього, це близько 100 чоловік. Да, вот вы говорили, может совершать определенные действия, его не остановит эта сумма. Про какие действия вы, ну, что вы имели в виду? Я вважаю, що він може надалі займатися контрабандою до України та постачанням товарів військового призначення, оскільки він цим тривалий час, як ми встановили, вже займається. Також вважаємо, що так як він має доступ до зброї і боєприпасів оцього незаконного збройного формування, він може вчинити злочин із застосуванням цієї зброї та боєприпасів. Хочу також зауважити, що в нас наявна переписка між підозрюваним Шевченком та Семенченком, де Семенченко замовляє у нього зброю, боєприпаси, товари військового призначення, зокрема військову форму російського, саме російського зразка у кількості 600 комплектів. Я не думаю, що це якимось чином може бути пов'язано із діяльністю охоронної фірми.